Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Тебя считают тупым скотом. Шарі. Говорити про шарія вартує від 45 баксів. А прибежали курочки, ко-ко-ко-ко-ко, покушали это все и пошли проголосовали. Вітання! Це програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні те, чого ви давно чекали. Шарій. Він вже давно один з найпопулярніших запитів від наших глядачів. Але була проблема. Блогери – не тематика нашої програми. Однак, в той момент, коли Шарій став лідером партії, все змінилось. Наша програма завжди багато уваги приділяла партійному фінансуванню. Бабусі Тимошенко, хінкальники зелених, усі ці підставні партійні донори – наші сюжети. Так ось, партія Шарія. Вона росте стрімко, мов ракова пухлина. При цьому партійні фінансові звіти порожні, мов балачки її лідера. Вона фінансується... А ніхто ж не знає, ким фінансується політпроект Шарія. За півгодини ви знатимете практично все. Ми отримали доступ до груп шаріївців, до декількох фінансових чатів партії. Обсягом у рік. Там реальні фінансові звіти, реальні видатки, реальні спонсори, реальні схеми. До речі, схеми реальні, але не унікальні. Вони такі самі, як і в «Слуги народу», яких ми викрили рік тому. А потім Шарій люто критикував зелених за схематози. І окрема насолода – реальні прайси на телеекспертів, які розповідають вам про крутість Шарія. Це один з головних видатків, до речі. Виявляється, шаріївці таки вважають свою аудиторію тупою худобою, це цитата, яку можна в телевізорі годувати чим завгодно, аби частіше. Максим Опанасенко, Леся Іванова, Анастасія Осенко, Вадим Понько, Данило Мокрока. Що ви хотіли там цілий рік листувань? Анатолій Шарій. Блогер і віднедавна політичний діяч. Проект Шарія запустили в червні 19-го, напередодні парламентських. Шарій будує партію віддалено, осівши в Іспанії, звідки і пише викривальні блоги про Україну. Хейт, фейк, критика і заяви про те, що партія Шарія інша. Це те, на чому надувається рейтинг. Партнеркою блогера-політика стала його ж дружина Ольга. Вот эта система, она должна ломаться. Система, когда тебя считают тупым скотом, которому можно впихивать политические программы каждую неделю и исключительно на этом заходить в парламент. Ви не рахували, але за останні 2 хвилини слово «Шарій» прозвучало 4 рази. Ну, вже 5. Якщо рахувати за мінімальним тарифом самих шаріїв, то ви зараз отримали інформації на $450. По 90 баксів за кожне слово «Шарій». Ще $90. Про що ми? Про тариф, за яким у Шарія оплачують виступи його телеголів на різних телеканалах. Шарі. 112-й прямий, Ньюзван, Зік. І ще багато каналів, в ефірі яких цілодобово сидять експерти, які коментують все. Зазвичай ви не знаєте, хто ці люди, чому вони експерти, у чому вони експерти і хто їм платить. Шарі. Їхня роль – коментувати все. І створювати у глядачів потрібну картинку. Не маєш часу думати, що є добре, а що погано? Експерти розкажуть. Є вільне місце у голові? Туди запхають Шарія. Немає? Забудь ім'я матері, але пам'ятай. Очень гениальную мысль по этому поводу сказал один из блогеров, Анатолий Шарій. Перехватывает повестку дня Анатолій Шарій. Дякуючи зусиллям того ж Анатолія Шарія. Може скластись враження, що Шарій вартує того, щоб про нього говорити. Ні, говорити про Шарія вартує від 45 баксів. Друзья, там важно оплатить. Это наши экспертные группы, политтехнологи, которые выступают на телеке. Це пише до фінансового чату шаріївців Іван Мамчур. Мамчур в партії, якщо коротко, головний по креативу. Поки це все, що вам потрібно про нього знати. Далі буде. Плата експертам за пропагування Шарія – значна стаття видатків в тіньових партійних фінансах.
Повідомлення про гроші експертам регулярні. Самі експерти щотижня звітують про виконання плану. В кожного експерта і каналу своя категорія зі своїм тарифом. Читаю в потокі новинному, що на сьогоднішній день там в Одеській області невеличка, але партійна ячейка того Шарія вже своїми бусами в Іллічовськ привозить і увозить. Це бюджетна голова Сергія Шабовти. Таврія в світі експертів. Його виступ – $90. І то, якщо він добре вивчив віршик. Якщо ні, йому платять 45. По этому поводу очень хорошо сказал Анатолий Шарий, что, уважаемое государство, откажитесь от выплаты Международному валютному фонду. Дорожча версія. Олександр Лазарєв. Його спіч тягне вже на $200. Щоб не перераховувати всі 200-баксові голови, лінк з повним переліком експертів під відео. А ми одразу в преміум клас. Політолог Кирило Молчанов. $1000. Окремий контракт. Заздри Шабовта. Ось ці компанії, котрі магістральні газопроводи тягнуть, вони платили в ті ж територіальні громади за оренду їх території, як пропонує та ж партія Шарія. В звіті Молчанова характеризуют так. Политтехнолог участвует на заранее согласованных с нами эфирах и проговаривает месседжи, которые выгодны для партии. Это автономный политтехнолог, который работает с нами напрямую. Молчанов колами ходить по медведчуківських каналах. В чому його преміальність – незрозуміло. Припускаємо, він найбільш віртуозно вміє вплести Шарія в будь-яку тему. Оцініть, ефір про нові санжари. До чого тут Шарій? А ось. Навіщо взагалі це все засекречували, цю містацію? Ну, а так, коли це все, знову ж таки, у нас перетворилося на клоунаду, тобто, ну, ось я ж кажу, от буде, ось вони запустять свою газету, «Слуги народу», запустять цей ютуб-канал, можливо, щось тоді буде до них виходити. Хоча, ну, по ютуб-каналу це, напевно, вони сперли ідею партії Шарія, тому що вона ефективно виявилася, так? Якість ефіру ретельно моніторять. Розкрив тему – молодець. Не розкрив – Шабовта. Мені подобається в чималій мірі і дії того ж там, ну, він настільки журналіст, як відомий блогер Шарій, але його закидання, вони, як правило, опираються на документальне. Первое. Начал с того, что запрос на новые лица есть. Второе. Акцентировал внимание на силе, которую набирает лидер партии Шария. Третье. Подчеркнул, что Шарий в своих блогах опирается на документированные источники. Четвертое. Получилось кратко, как реплика, поэтому засчитывается как половина. А якщо спікер перевершує очікування, то відповідно до переписок отримує бонус. Найбільша премія, яку ми знайшли, це $500 за суперечку з Гончаренком, яку ми цитувати не будемо, бо довго. Краще процитуємо Шарія про телевізор. Телевизор – это как, знаете, как какой-то приемник пищи. Накидал туда, набросал какой-то там чепухи, там семечек каких-то гнилых, да? А прибіжали курочки, ко-ко-ко-ко-ко, покушали це все і пішли проголосували. Але це для ютубної аудиторії. Водночас щотижня у партійному чаті рахуються гонорари за годування курочок з огнилим насіннячком. Шарій взагалі запропонував радикальну, сміливу ідею. Шарій, який є ключовим носієм інформації. Партія Шарія дуже активно себе проявила. У партійних звітах ви ці виплати не побачите. Ну, звісно, в переписках обговорюється, що гонорари йдуть на банківські картки або кешем, причому не експертам. Ви ж бачили у звітах оплату за координацію. В чатах йдеться про те, що виплати експертам засилають координаторам. Таким самим експертам Анне Биковій та її чоловіку Михайлу Железняку. Мені більше за все сподобалося, як Шарій вчора написав. Та, може, взагалі зараз Рябошапка вирішить всіх розстрілювати у стінці. Ми ж до цього вже логічно доходимо. Ваня, привет! Миша сказал выслать тебе просчет по финансам. На этой неделе у нас было 11 эфиров, 7 эфиров категории 1 и 4 эфира категории 2. Все данные есть в отчете. Итого 7 по $90, 4 по $45, плюс $500 за координацию. Всего $1310. Коли гроші затримуються, відомі телевізійні експерти нервово тупцюють навколо банкоматів. Вань, сори, что пишу. Там народ же ждет. Привет! Люди меня сейчас сожрут. У всех апокалипсис.
Зрештою, за керування експертами Бикову просто взяли у команду. А Железняк тепер веде Шаріїв до Київради. Враховуйте це, коли бачите їх у ефірі. Ну і взагалі, кожен раз, коли чуєте «Шарій не від нас», згадуйте про 90 баксів. За 5 лет они не сделали ничего, кроме эфиров. То есть они эфирами подкупают зрителей, которые сидят, зомбируются, и я пойду голосовать. Все це експертне мракобісся маркується як конфіденційний проект, який курують Ольга та Іван. Думаємо, навіть не всі партійці знали про проплаченість шаріївського піару. В середньому тільки на голови в телевізорі в міжвиборчий неактивний сезон шаріївці розписували до 500 000 гривень на місяць. І, звісно, цього немає у звіті партії. Втім, на карткових переказах і готівці тримаються не лише експерти, а, судячи з чатів, ледь не вся партійна система Шарія. До того, як ми зануримось в шарові фінанси, треба пояснити, а як ми це все робимо, звідки цитати. Ми отримали доступ безпосередньо до тих самих телеграм-чатів партії. Ось, власне, і вони. Я б сказав, що пішов на ринок, купив беушний ноут, а там хтось забув розлогінитись, але я вже з'ясував, що у вас інколи погано з розумінням сарказму, тому такого казати не буду. Сумнівів у справжності цих чатів немає жодного. Чатів багато, в них купа документів, вони охоплюють рік. Дампи з них, здогадайтесь, хто робив. І є момент. Чати містять тонни персональних даних. Паспорти, ЕЦП, документи. Це знову ж таки ознака справжності, однак водночас не дозволяє це просто вивалити в інтернети повністю. Хоча ви точно про це попросите, ніби всерйоз збираєтесь читати. Тому давайте зробимо так. Повну копію законно отримують державні органи. А під цим відео, скоріш за все, є посилання на декілька чатів без персональних даних. Просто з фінансовими обговореннями. Це якщо ми придумали, як вичистити персоналку. А як ні, то ні. І ще момент. Упродовж року листування деякі наші герої перейменовували свої телеграм-аккаунти. Але в живому чаті, який ми детально відзняли, це перейменування зафіксоване. Тому хай вас не бентежить, що Ольга Шарій раніше в телеграмі звалась так, а потім стала... Це один і той самий аккаунт. Технічні пояснення завершено. Поїхали. Офіційна звітність партії проти чорної бухгалтерії у чаті шаріївців. Вони настільки різні, що заледве десь перетинаються. У звіті 20 працівників із копійчаними зарплатами, десь на рівні одного коментаря шабовти. А в чаті у цей час мільйони необлікованого кешу для таких же необлікованих партійців, ручних експертів, тітушок, агітаційної макулатури та партійного мерчу. І, звісно ж, офіційні спонсори партії. Ну ті, з офіційних звітів. Судячи з чатів, нічого не спонсорують, а самі сидять на шаріївських зарплатах, отримують кеш і заганяють його куди скажуть. Ой-ой-ой, стоп. Я на секундочку вмешаюсь, прерву, и здесь я совершил монтаж. Вырезав, ребята, ви все-таки лишнього не розказуєте? Те, що ми розкажемо, точно не буде зайвим. Ані виборцям, ані НАЗК, яке моніторить фінансування партій. А ще точно зацікавить податкову. Та навіть партійцям Шарія не завадить. Для початку представимо вам усіх учасників переписок. Аккаунт Фея Дінь-Дінь, пізніше О-Шар. Для інших учасників переписки вона Ольга, О-Ша та лідер партії. Упевненості в тому, що мова йде про дружину Шарія, особливо додають характерні голосові повідомлення. Не те, щоб наступна цитата була дуже потрібна для підтвердження, що це Ольга Шарій, але просто вважайте анонсом. Трэш какой-то, и вообще конченый этот Львов, вообще просто какой-то конченый дебильный город. Інколи в Ольгу вклинюється і сам Шарій. Привет, не вздумайте ничего с этим делать. Я запишу видео, и в видео скажу, что друг, который протыкал нам шарики, обзывал нас матом, мы нашли твою карточку, можем тебе отдать, как бы. Забери там-то, там-то. Анжела. Вона керує фінансами. Можна навіть сказати, забезпечує фінансами. Тому що без її благословення партійці не отримають і гривні. А что это за суточные 500 гривен в день на человека? Еще раз повторяю, ключи от клиент-банка должны быть в одном месте. Так реестр подавать не буду, командировочные убирайте.
Третій учасник – Олександр В'юнік, він же АГ, Гебо Григорович. Нині Олександр В'юник – це офіційний представник партії Шарія. У чаті його називають керівником партбудівництва. Любить карати і штрафувати. Саша Чернигов, убирай реестр 5000 этих, убирай из реестра, их надо лечить. Надо их наказывать, потому что, блядь, совсем там нюх потеряли. Іван Мамчур, вже знайомі, 25 років, креативник, координує проплачених експертів, займається онлайном. Водночас він нібито офіційний спонсор партії і керівник одноіменної Шаріївської ГО. Саша – асистентка, помічниця, принеси, подай, роздрукуй, порахуй, таке. У чатах є ще декілька персонажів, але вони настільки малозначущі, що ми навіть називати їх не будемо. А тепер давайте до самих чатів. Основних фінансових чатів – 2. У кожному кілька разів на тиждень узгоджують план видатків. У Шаріїв їх називають реєстри на оплату. Чуєте далі реєстр – це воно. Виглядає це як екселі із переліком, кому, за що і як треба заплатити. Делаем 2 реестра в неделю, как говорили. Только экстренные платежи согласовываем сразу. На завтра жду объединенный реестр. Окей. Плюсик, с ума можно сойти. Наладим. Найперше, що трапляє у очі – колообіг необлікованого кешу невідомого, ще десь хвилин 15 невідомого, походження. У чаті та у реєстрах у колонці про спосіб розрахунку часто бачимо фразу «налічне в офіс». Від 120 тисяч гривень за соцопитування до $1000 на зарплату СММниці. Найбільша сума – за агітаційні матеріали. Оплата агитматериалов. Флаг, палатка, манишки, шарф. Итого, 100% оплата наличкой 522 800 гривен. Наличные в офис. Судячи із цих переписок, кешу в офіс тягали стільки, що в якийсь момент почали плутатися, що, кому, куди і як. Друзья, а вот когда заносят деньги в офис, как понять, какой это именно реестр? Можно сделать так, чтобы у курьеров на листике было что-то написано или как? Ще готівкою часто розписують витрати на оренду офісних приміщень. Якщо немає можливості вчасно передати кеш, можна прямо на картки партійцям. А в Одессу наличку передадут? Нет, инкассаторы заняты. Дать карту? Да. 4731 Наталья Стратинская. Партія росте, партія хоче їсти. Зарплатня у листуваннях ходить у регіональні осередки також повз офіційну бухгалтерію. Прямо на картки. Іноді навіть на одну картку керівника осередку. Ось так виглядає файл «Дніпр. Оплата ЗП для Анжели» за листопад минулого року. У офіційному звіті ви такого не побачите. ЗП «Полевой политтехнолог» – 30 000. ЗП «Администратор» – 8 000. ЗП «Координатор акций» – 8 000. ЗП «Модератор-дизайнер» – 8 000. Сумма – 54 000. Номер счета – 5375. Шишко Олександр Олександрович. Звісно, якісь витрати треба показати і офіційно, але для цього на офіційному рахунку партії мають з'явитися гроші. У чаті починають обговорювати схеми, як завести кеш на офіційні рахунки. Анжела не розуміє, чому все так складно. Їй пояснюють. Пополнять напрямую счет политической партии мы не можем. Это палево. Было принято ранее решение открыть ГО и вести пополнение через них, так как ГО не проверяются и не отчитываются перед НАЗК. Гошки, про які говорив В'юник, дійсно є, і цілих 3. І в партійному звіті вони дійсно вказані як ключові спонсори команди Шарія. Можна було би уявити, що це фанати Шаріїв донатять, але у переписках мова йде про те, що гроші на рахунки гошок заганяють самі шаріївці. Схема така – кеш, термінал, гошка. А далі є 2 варіанти. Або з рахунку гошки на офіційний рахунок партії, або можна і без партії одразу з гошки фінансувати партійні потреби. Еще раз, как это будем оплачивать? Нал передается в Одессе, ложится на счет ГО, оттуда пополняется партийный счет и производится оплата аренды. Наприклад, газети, які агітують за Шарія. Коли планується черговий випуск, у чаті ключове питання – як його оплатити? Хотіли мільйонний тираж, але не хотіли світити крупні суми. Тож більшу частину – 700 000 гривень – планували закинути у типографію тупо налом. Часть наличных 666 870 гривен нужна в Киеве. Нал нужен в гривне. Отдавать будут владельцу типографии в руки.
А меншу частину, близько 100 тисяч гривень, збиралися заплатити, майже офіційно, з ГО, вказавши при цьому менший тираж – 100 тисяч екземплярів, щоб ціна виглядала реалістично. Але для того, щоб заплатити з рахунків ГО, на рахунках ГО мають з'явитися гроші. Для проплаты 3-го выпуска газеты нам необходимо завести на счет ГО 90 тысяч. Операцию по 90 тысяч надо начать завтра с утра. Люди в Киеве есть. У переписках не вказується, яких саме людей в Києві підряджали на операцію по закиданню кешу на рахунки ГО. Але газета накладом 100 тисяч у січні вийшла. Там чуть-чуть, там чуть-чуть. Windows установил, принтер настроил, сайт сделал, рекламу запустил. Ось, до речі, про рекламу. Оплата реклами Шарія в інтернеті, судячи з листувань, має іти через ось цього привітного хлопця. Але тут цікавіший не хлопець, а суми. На просування Анатолія і його партії у соцмережах у чатах закладають приблизно 10 тисяч доларів на місяць. Цієї весни свято «Скинь бабло на картку» шаріївцям намахав Нацбанк. Лімітом на таке перекидання. Без пояснення походження кешу перекинути можна не більше 5 тисяч гривень. У чаті починають бідкатися, доведеться перейти на кеш. Адже отут важливо пояснити походження своєї готівки. Вони не можуть. Анжел, у нас новое правило. Там написано, что на карту перевод, а мне домой привезли эту сумму. Так будет теперь всегда или как? Иван, я всем отправила почитать новшества. Мы не можем отправлять на карты, только передача в руки. Терминал отсекает больше 4,999. Через кассу платить нет возможности. Полный пакет документов требуется. От кого и кому, и справки. Может, через МОНы теперь переводы делать, сбрасывать наличную карту, а потом всем рассылать? Наличную сбрасывать? Это как? Надо пополнять. Потом мониторят карты и движения по картам. Если официальные доходы не позволяют, это привлечение к ответственности. Потік кешу, походження якого не можуть пояснити. Люди, які прокручують цей кеш через термінали. Гошки, які прокручують гроші через свої рахунки. Така нова партія геть не схожа на всі решту. І, звісно ж, в чаті витрачають набагато більше, аніж в офіційному звіті. Покажемо це на прикладі останньої поданої шаріївцями звітності за перший квартал 2020 року. Офіційно за квартал, а квартал це, нагадаємо, 3 місяці, партія Шарія отримала пожертв на 1 мільйон гривень. Половину витратила на оренду, трішки на зарплати, і зовсім трошечки на поліграфію. А тепер порівняємо із фінансовим чатом. Тримайте в голові, зарплат за 3 місяці офіційно було 200 з хвостиком тисяч. Неофіційний реєстр зарплат – 1 мільйон 300 тисяч гривень. За місяць, не 3, 1. У принципі, за 1 місяць тільки на зарплати розписують більше, аніж усі задекларовані витрати за квартал. І так, навіть учасники фінансових чатів прекрасно розуміють, що це чорні зарплати. Оплата происходит по схеме. Посылка в центральный штаб, оттуда через терминал в регион. Банковская система запрашивает номер отправителя. 2 месяца человек это делает со своего личного номера. Одни и те же получатели и одни и те же суммы. Что это как не черная зарплата? Гонорари експертів, про які ми вже говорили раніше, у партійному звіті відсутні. Гонорари тітушкам, про них ще попереду, теж крізь звіт не проходять. Так, що ще? Агітматеріали. Офіційно відзвітували про 40 тисяч гривень на поліграфію. А ось що у цей час відбувалося в чаті. Центральный штаб. Печать газеты, 4-й выпуск, плюс доставка. Окончательная цена 928 410 гривен. 1/3 НАУ. 2/3 – сумма, которую надо перечислить со счета ГО на Винницу, издательство. Итого с ГО 634 694 гривны, НАУ для внесения на счет ГО. Передать наличные в офис для перевода на счет ГО. А ще є паливо, яке не світиться у партійних звітах. Для нього в чатах ведуться окремі реєстри. Виїжджають шаріївці близько 3,5 тисяч літрів спонсорського палива на квартал. Ще є купа різних дрібниць типу техніки і мерчу теж добряче набігає. Ми розуміємо, що ця частина була цікавіша для НАЗК та податкової, а ви вже починаєте знуджуватися. Тож просто узагальнимо. У неофіційному чаті шаріївці витрачають в разів більше, аніж в офіційному партійному звіті. А тепер давайте до веселого. Окрема стаття видатків у реєстрах, компенсації за побиття партійців і шароактивістів, а також видатки на тітушко-охоронців, які мали б цьому запобігати, але не справляються.
З листувань зрозуміло, що шаріївці отримують компенсації за страждання в ім'я вождя. Коротше, за те, що їх б'ють на акціях. Наприклад, Дмитро Кучер, журналіст сайту Шарій.нет, по суті партійної агітки і навіть кандидат від партії. У грудні минулого року його зацькували під судом у справі Шеремета через 2 дні в чаті. И что за дорога к Кучеру? Куда он ездил? Ответ Кучера – это расходы на такси по всем. На срочные выезды, на съемки. И по следакам сейчас езжу. Передай Диме, что он очень наглый, и я вычту это из его премии, которая им будет за нападение. Потім доходить і до конкретних сум, і вони дещо бентежать фінансистку. Добрый день. Вопрос у меня по бонусу $1000 на человека при нападении. Есть травмы? Откуда родилась такая цифра? Повної тарифікації гонорарів за тяжкість побиття немає, але, здається, у партії вирішили, що охорона буде дешевше. $100 за одного, $150 за старшего. Итого $450. С Ольгой согласовано. Нужно сделать сегодня платеж до 20:00. Судячи з листувань, старший переважно це Олесь Бурлаченко, прізвисько Кобра, фігурант кількох кримінальних проваджень по розбою і рейдерству. Ви його дійсно могли бачити разом із шаріївцями. Продажні черті за 1000 гривень продали батьківщину. Щоправда, Кобри на всіх не вистачає, а без нього охорона, не завжди рятує шаріївців від народної нелюбові. Коли у патріотичному Львові акцію шаріївців розігнали, найнята охорона навіть не ворухнулася. Пиздец! Охрана отказалась охранять наших людей, потому что раздача красных шариков – это политическая акция. Для чего они существуют, эти дебилы конченые, мрази? Так надо предупреждать. Мы же, наверное, как-то рассчитываем на них. Идиоты, блин, тупые. Подальша характеристика Львова від Ольги Шарій – найкращий комплімент львів'янам і хрест на розвитку партії у регіоні. Трэш какой-то. И вообще конченый этот Львов. Вообще просто какой-то конченый дебильный город. Коли ви чуєте, як шарії переживають за своїх прихильників, ви не забувайте, що переживають вони дистанційно. З сонячної Іспанії. При цьому керівництво партії робить усе, аби оця думка, а чого наш лідер сидить так далеко і так безпечно, у рядових активістів не виникала. Еще, пожалуйста, прекратите говорить, что Шарий куда-то приедет и вернется. Он в Украине. Вы, видимо, забыли. Та ні, в Україні ми не бачили Шарія вже давно, про це не забудеш. А от про що легко забути, коли ти роками сидиш за кордоном, як воно тут. Керівництво партії, яка йде на місцеві вибори, не відстрілює навіть, що хоча б у Києві відбувається, і буває незручно. Компенсация расходов за проезд в апреле на такси. А это долго будет продолжаться? А метро в Киеве закрыто? Да, не ходит транспорт. Вообще никакой? Карантин ведь. Есть только общественный транспорт, автобусы, троллейбусы, которые перевозят людей по каким-то спецпропускам. Не поняла. Ольго, не заморочуйтеся. Ми впевнені, що важливі речі, типу ціни на Сангрію в Барселоні, ви знаєте краще. Нарешті, після усіх цих розповідей про розподіл готівки, ми підійшли до питання, яке вас найбільше цікавить. Звідки ця готівка з'являється? Це правильне питання. Хто реально фінансує партію Шарія, цікавить всіх. І ви вже розумієте, що це не те, щоб його геошки. І тут, з великої літери, дуже важливий момент. Ми зараз говоримо насправді не хто фінансує самого Шарія, а хто фінансує його політичний проєкт. Адже припускаю, що це цілком можуть бути різні джерела. Так ось, раніше вважалось, і не безпідставно, що на початку партію фінансувала родина Кацуб. Це такий харківський клан, відомий за часів Януковича. Але не зараз. Іронія ситуації в тому, що нині джерело фінансування, могло б робити це легально і публічно. Це великий гравець, відомий навіть бренд, в нього точно є гроші. Але він чомусь вирішив робити це з тіні, розкидаючи готівку. Я не знаю чому. Встидається чи що? Здесь надо было сделать, такую, знаете, вот именно театральную паузу. Потому что за первые 3 месяца партию Шарія профинансировали, давайте, как вы думаете, на сколько? На понад 1 000 000 гривен. У-ху-ху-ху-ху-ху! 1 000 000 гривен! А здесь должна музыка включаться такая. На 1 000 000 гривен за 3 месяца. От общественных организаций. Это, оказывается, законно.
Якщо вірити офіційному звіту партії, а ми вже з'ясували, що вірити йому не можна, ці гроші, оцей офіційний мільйон, партії дали 3ГО і Іван Мамчур. А щодо Мамчура, то йому взагалі, судячи з чатів, шаріївці навіть житло оплачують. Наличные – доллары. Аренда квартиры Ивана – $1100. $100 – скидка на время карантина. Передать наличные на Джона Маккейна 7. Ну і ще, згідно з листуваннями, через Мамчура проганяють усе його спонсорство, рекламні витрати і так далі. Настільки багато, що зрештою... Раньше это все проводилось с моей карточки, и вот как бы бюджет уже достигает там 5, 7 и так далее. То есть мне уже с привата звонят, спрашивают, откуда у вас, почему так много денег проходит, у меня же типа нету, условно говоря, там подтверждений каких-то там доходов. Шикарний спонсор, і це ж не перший раз. Мы также работали и во время парламентских. Сначала использовали мою карту физлица и прогоняли через нее 10 тысяч в месяц где-то. А потом уже мне заблокировали счета и сказали, мол, подтвердите свои доходы. Справжній володар кешу шаріївців увесь цей час теж був у переписці. Пам'ятаєте контролерку фінансів Анжелу? Вона не лише контролює фінанси, вона їх і видає. Иван, как заведем туда? Деньги передам. Дайте сумму, а мы внутри тут разберемся. Кто-то из координаторов закинет. Тогда на завтра в реєстр внесу, як налічне в офіс. Навіть за сухою фінансовою перепискою видно, що Анжела, а для керівництва партії Анжела Васильівна, командує. Електронна скринька Анжели – Ларкіна. У звіті партії такого співробітника немає. Зате Анжела Васильівна Ларкіна є керівником цілої низки компаній, назви яких не суттєві, адже за ними стоїть один відомий бренд – БРСМ Нафта. Простими словами, вона топ-менеджерка БРСМу. Гроші в чаті теж ідуть від неї. Паливо для шаріївців теж від БРСМу. Проте це навіть не іронія, але гроші від БРСМу шаріївці цінують більше, ніж паливо БРСМу. А почему не пользоваться топливом БРСМ «Нафта»? У меня есть ответ на этот вопрос, но он очень грубый. Качество топлива отвратительное, лучше деньгами. Так я не буду привязан к одной заправке и двигатель по берегу. Бред. Все с одного завода берут. Может, сам будет платить? Саш, так ты должна контролировать этот процесс, а не просто спрашивать. Надо ставить перед фактом. Есть определенные условия. Нет, может, сами будут платить. Надо, значит, придумать. Это как? Что у нас с БРСМ закупленный по офертной цене бензин, и все. Никого ничего интересовать не должно. А вникать в детали, почему бензин БРСМ, не должно никого, извините, ебать. Так, ну це весело, але щоб ви розуміли повну роль Анжели у цій переписці. Усі видатки в чаті спочатку обговорює керівництво партії. На предмет треба воно чи ні. І тільки потім вони йдуть на рівень вище, до Анжели Васильівни, яка продивляється їх на предмет, готові це оплатити чи ні. І якщо Анжела окає, то якісь згадувані нею інкасатори, судячи з переписок, привозять готівку до офісу партії Шарія. Якщо ж інкасаторів не вистачає, то вона вирішує, яким чином готівка з'явиться у тому чи іншому регіоні. А в Одессу наличку передадут? Нет, инкассаторы заняты. Дать карту? Да. Прямо зараз читаємо фінансові телеграм-чати партії, в якому є, зокрема, ви, Ольга Шарій, Іван Мамчур. Ми хотіли уточнити у вас декілька моментів. Я взагалі не знаю, о чому ви. Телеграм-чат, реєстр на оплату. В ньому присутні ви, Ольга Шарій, Іван Мамчур. Ви погоджуєте там фінансові витрати. Я не розумію, о чому ви говорите. Вам процитувати? Ні, мені не треба нічого розказувати. Пані Анжело, ми хотіли запитати, як давно група БРСМ спонсорує партію Шарія і на яку суму загалом вже просто... Ви, мабуть, ошиблись номером. Подобной деятельностью я не занимаюсь. Я в чистом виде политтехнолог, и координация экспертов
Занимаются многие мои однофамильцы на рынке, но уж точно не я. Я вам можу процитувати частину переписки. Наскільки ми розуміємо, це ваша переписка з Иваном Мамчуром. «Ваня, привет. Миша сказал выслать тебе просчет по финансам. На этой неделе у нас было 11 эфиров. 7 эфиров первой категории, 4 эфира категории 2, все данные в отчете, итого $1310. Это не моє сообщение. Справа в тому, що в цій же переписці є ваша банківська картка, яка ідентифікується як картка не Ігорівни Бикової, банківська картка, на яку перераховувалися гроші. Повторяю, я не совершала такую переписку с Иваном. Цікаво, вас використовували для прогону грошей, по суті, на політичну партію і на ГОшку. Ви самі це зізнаєтеся про це в голосових повідомленнях, в чаті, де є Анжела Ларкіна, де є Ольга Шарій. Мені цікаво, чи партія завжди буде будуватися через картки партійців і через кеш? Чи це тільки перед виборами так? Вы задаете вопрос, который сами сформулировали таким образом, чтобы я вам сейчас ответил, как, ущерб репутации нашей организации. А вы дайте відповідь. Не очень комфортно в таком русле мне общаться, поэтому давайте, до свидания. Я буду сейчас просто работать, мне действительно еще температура сегодня. Можна просто заплатити і будуть позитивні згадування в ефірах телеканалів. Принципово це абсолютно не так. І ми працюємо виходячи з своїх поглядів, і я не знаю, про які звідки йдеться розмова взагалі. Ані Бику я знаю дуже добре, і знаю по багатьом політехнологічним питанням, давно вже достатньо, 1,5-2 роки. І ми інколи співпрацюємо навіть в плані якихось там організаційних рішень, подій. Я запрошуюсь там в якості спікера там на якісь виступи. Сказати, що це якась стійка система роботи на Шарія. Я думаю, що навіть якщо модератори щось роблять, вони знають ті, хто практично в якомусь напрямку. Є лідери, з якими я розділяю їх, скажімо, думки, тому я про них і пишу, і говорю. Це нормальний розподіл. Прямо зараз я тримаю в руках документи, це такі внутрішні звіти партії Шарія, які свідчать про те, що ви щомісяця кешем отримували по $1000 за позитивні згадки Шарія особисто або його партії в ефірах різних телеканалів. У вас багато ефірів, і ви, власне кажучи, і звіти надсилали там Івану Мамчуру, наприклад, про те, на яких ефірах ви похвалили Шарія. І от, власне, мені хотілося б отримати ваш коментар з цього приводу. Перший раз про це чую. Про якісь гроші, про якісь звіти. Угу. Тобто ви за гроші ніколи Шарія або його партію не хвалили. Ви це робите безкоштовно ідейно? А я просто вчився в одній групі з Бондаренко. Ага. Ось, тому в мене приятельські відносини. Ви коли кажете Бондаренко, ви ж маєте на увазі Ольгу Шарій. Вона ж... Переді мною зараз лежить ряд внутрішніх звітів партії Шарія, в яких йдеться про те, що ви отримували або отримуєте досі гонорари в розмірі $90 за кожне позитивне згадування Шарія або його партії в ефірах телеканалів. А звідки у вас така інформація? Справа в тому, що в нашому доступі опинилися декілька внутрішніх чатів партії Шарія, учасниками якого є лідери партійні і... От, власне кажучи, звідти. Це там інформація, яка надана нашими джерелами на умовах анонімності, але можу сказати, що це телеграм-переписки. Так, дивіться, ви ж повинні розуміти, що зараз період постправди і сфальсифікувати будь-які переписки, в принципі, це доволі просто в нинішніх умовах. Я про це вперше чую, давайте так, не те, що вперше я чую про таку технологію, але я вперше чую на рахунок мене. Тобто, безумовно, там за останні роки я чув там про якісь там різні, такі там, чи заказухи, чи як там вони називаються, джинса, можливо. Це можливо і є таке, але я ще раз повторюю, що ніяких коштів я не отримував, те, що ви кажете, чесно кажучи, це може бути якийсь фейк чи вкид напередодні виборів.
Ну що ж, оце і все. В мене було, звісно, багато коментарів про фінансування і методи, але я їх притримую з професійно-етичних міркувань. В мене питань щодо унікальності партії Шарія більше жодних немає. Вони зараз точно є у НАЗК і податкової. Ну, і у ЦВК, мабуть, теж. І у самих партійців, мабуть. А в мене, ні, в мене немає. Хоча, ні, одне є. Мені страшенно цікаво, хоч хтось хвалить цю партію безкоштовно. Що ж, це все. Я не виключаю, що в телеефірі ви бачили скорочену версію репортажу через обмеження у часі, тому дуже рекомендую зайти на наш YouTube-канал, підписатись, натиснути дзвоник і передивитись повну. Вона точно того вартує. Побачимось.